Добрий ранок, мої шановні. Ірада, Dead Space. Усьо як належить. Робот так само на місці. О май! Я пам'ятаю, у нас тут було пару почварів. Потім там у низі була вибухова почвара. Нікого, хто мене забив. Ось там, де це друг. Так, ми тут по кишках полендуємося, як я бачу. Що це он в пулеметі, правда? Тут мусить быть, стоп. Ой, инвентарь ще нема у меня. Так. Какая як тебе переключить? Взять это в огнемет, правда? Угу. Взять сюда. Так. И вот так. И вот так, вот так. Так, на лифте мы к этому не приехали, правда ж? Правда ж? Пошли, коротей. Куда мы там идем? Куда мы идем? Здесь есть ручный запуск роговиков. Ось на что. О, мы тут, до речі, уже кали малых, правда ж? Их тут запякал. Ось тут вийшли, усё. А трошки узгадується, що було тиждень тому. Отчиняйся. Мусить бути щось корисне для мене. Моя остатня запис. Опошні. Доповідаю Темпл. Не можу ні з ким зв'язатися через IP-комунікатор. Дома моя команда загинула. Альсєвич, вітаночки, шановні. Я знайшов модуль кінезісі, який хтось використовував, щоб зруйнувати центрофугу. Він згорав. Хто мог саботувати, що народ тримав. Ми довідаємося обов'язково. От, полюсь. Спалим з гэтага корабля, каже ён. Так, памятаем, што ты быў вельмі недазадаволены тым, што твае калегі валяць з гэтага корабля, але пры гэтым сам ужо валіш. Алексеевич, локар прапіярылі мой беларусізатор, крайзіс. О, куда? А. Вельмі добра. Паціху патроху набіраеш абарота, Альсевіч. Ты малайчына, Голан. Слухай, я ўчара глядзеў стрым уся на месцы. Дзякуй яму велічэзна за тое, што ён стрыміў. Вось. І шчыра кажучы, пры тых недахопах, якія ёсць, і памылках у перакладзе, ўсё роўна гэта аж мрэнна. Дзякуй табе вялікі за пераклад крайзісу. Да і агулам, калі ты не спыніся, будзеш працягваць, гэта будзе. Аж мрэнчык. Так. Давай мы гэтым скарыстаемся, але наколькі я памятаю... Так, вось так. Тут будзе такі гаючы па версіі у сваім ТГ-канале. Каго ты равеш так? Ну, нарэшце. Так. Так, ходим далей. Спадзяюсь, усё працуем. Як казалі у мінулы раз, гемарой. Так, 20-шка. Наперадзе яшчэ часты крайзіс. Наперадзе так. Ты яшчэ ўчора казаў, што не толькі другая, трэцяя часціна, але і рэмайстер, правда? Так, чакай, на сябе гэта будзе вогнемёт, ад сябе гэта будзе стэплер. Добра. А мы там... Я там не заходзіў, ці я заходзіў? То есть я тупанул. Бяжы, малы. Давай. Бля, тут форштадт. Сюды давай. Так, добра. Бач. Яшчэ нешта памятае гэтая галава.
Так, я хотел шкоду тут зробити, правда? І у нас тут щось є, чи нема? Цікаво, тут, до речі, світ гэта організований таким чином, що відблисків немає і нічого не бачить. Випадається, гэта типовая проблема усіх жахастиків, які на тут ваяють. Так, диски для пілки, йо. Ти потиху далей. От себе, на себе. У нас ще тут є живое щось, пам'ятаю так. Але допомогти ніхто не буде допомагати. Подох. Як у минулий раз, я лечу Юзик. Мог би йому ніяку пігулку дати. Ти ж так, бляха. Clearance confirmed. Льоха, вітаночки. Як справи твоя, Льоха? Гуляється у ведьмара потиху на білоруську? Проблемами, які там маються. Що, понимаю? Так. Только это малые не полезли. ДП взяли. Так, спочатку треба буде скористатися степлером. Потім треба на вогнемет переключитися буде. І тут ми ще не біжимо. Професійно. От себе. Перенабилися. Гуляється, тільки вельми редко. Ну, я думаю, що всі хочуть. А було більше часу на гульні. Ну и что ты ровешь? Геморроидальные этой шишки. Я же не пам'ятаю, хто на минулому стрімі назвав їх так, але слухайте, вельми пасує. Так, о, капсула додаткова, хай буде. Стазіс нам потрібно буде, бачите? Так, там тільки діалоги наполову перекладені. Так, все добре. Тобол подчас проходження квестів навіть не ось... Це цікаво. Ти кажеш, що квести атрымліваюцца ў гэтай сістэме, яны ўвогуле разбітыя на кавалачкі дробныя настолькі, што не звязаны. А вось у гэтым перадкіце значна зручней, таму што ты ўваходзіш у дыялог увесь галіну і перакладаеш, то бок там няма такога, што ты неяк з кантэксту выдзіраеш гэтыя рэчы. Ой, голова оторвалась. Нічого нема у тебе. А вось на што стазіс патрэбны, каб сюды ўвайсці. Я так і зразумеў. Ну, шкада. Не, я, дарэчы, вось пакуль перакладаў, то я бачыў, вядома, што ты перакладаеш... У мяне там па сэнсе вось так і яно ідзе, тыпу перакладаецца кавалачак, і ты бачыш, што гэта плюс-мінус вось адзін квест нібы. Вось. І потым ты, ну не ведаю, там 3, 4, 5 такіх выразаў перакладаеш, і яно хоба мяняе змест. Ой, боже, на што такое. Шалеўшы, перапужаў мяне.
Ду-ду-ду-ду-ду. Так, ну он сказали, что капсула со стазисом мается. Легко поверни. Воу. Та я бав. Ухиляйся від його тут іще. Усі хілки витратив. Чому автоматично ти не користаєшся доброю хілкою, а береш малую, а потім доброю? Говнонійка. Тільки 11 набоїв. О, тут заховання. Давайте заховаємося. Так. Я зараз довідався, що у Crysis Warhead є кап-гульня Crysis War. Це треба набувати у ГГЦ. Міндалька вітанишки, Анюта. У ГГЦ кап набить гэту капу. А гоху арбені заблокований. Ведаєш, щиро кажуть. Богу. Ми сьогодні, Анюта, гуляємося у жахасті. Так що не ведаю, тобі сподобається. Так, это у нас отделение, а это диспетчер. У диспетчерську нам потім треба. Спочатку. Оля. Волоцуги бадяються. Отчинися ти, боже. Да, у стопера мало набоїв. А я кашечку чекала. Кашечка була вчора і завтра буде. Бяжи, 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 бяжи. Где гэты малые? О, ще живи. Записки. Та помри уже. Так. А ось яно. А що яно? Або, я думаю, що гэта гуки видаємо. Что это за капсулы? Так, ничего не пропустил. Кинетка. Так. О, холера, а что это такое? Это стазис? Ну ты по поводе нахрена подобная на стазис. Жодосно сюди заходить. Яно на пресс подобное. Раз зайдешь, яно тебе расплющить. О, добре. Это файные набойчики. Треба. Так, у нас наверх туда есть. Подожди. Так, мы повернули. А, воль, до речі, сходи сюди, сходи туди. З ким? О.
Ну, Engine power failure. шайба надто корисна. Begin ignition sequence. Малая, почекай. Куди спішаєшся? Ти спокійно тут полутаємося, погляди навколо, що є, чого нема. Тут просто куточок. Ось гэта. Гэта не адчиняецца. Warning. Engine power failure. Replace power cell to begin ignition sequence. А тут лежить. Глядите, у нас степлера уже можно перенабить. Там есть 20 потребляется. Пусто, вот там ячейка гэта. Ну, еще один пакун. Ой, пакунок. Скриня. Так, ячейку я находжу сюди. Розуміло. Уже нема? Удалося. Power failure. Replace power cell to begin ignition sequence. Машинінські вітанки. Кремного мертвого космосу. Дякую. Звучить-то як. Вельми оптимістично, маш. Це те, що треба. До речі, а ось гэта ось. Бачите, як воно парить? А що буде, коли я подорву? Warning. Engine power failure. Replace А, power нічого. cell to begin ignition sequence. Так. Давай з гэтага боку пачнем даследаванне другого паверху. Бачу, што ляжыць. Яшчэ адзін нейкая гэта чарцёж. Warning. Engine power failure. Так, Replace гэта аддзелена. Я думаў, тут гэта адна прастора будзе. Що ми тут маємо? Маємо кредити, маємо ось гэтую рэч. Саме кредити. Адпаведна, хадзем. Бо зараз будзе, напэўна, тут атака engine power failure. всього живого і неживого на мяне. Begin ignition. Ignition sequence initiated. Please stand by. Так, щось справа було, чи подалося? Ні, не подалося. Біжи. Fuel outlets secure. Please stand by. Priming ignition chamber. Please stand by. Так. Finalizing pre-ignition. Ау! Я не зауважив, що він мене б'є. Ай, що я налетіла. Опошній монт, Льоха. Так, дякую за те, що завітав на ютубчик. Так, це була кепська ідея користатися. Ні, ну степлер ввогуле моцний. Так что не кепская, хутко позбавляє меня. Хотя треба переключиться довольно хутко не на вогнемет, а на кулемете. Ой. Так, что у нас? 11. Точка. Давай 8. Ты боже. О, я забуся, что у меня есть апроч пулеметика. Диски гэтые.
to begin ignition sequence. Як вам зброя? Ну така. Я б сказав, незвичайна. Так, пожаданки як од могильщика. Ну, плюс-мінус, так. А, во, бяжить, лятіть. Warning. Engine power failure. Replace power cell to begin ignition sequence. Так, это давайте мы перенабьем. Повернемся назад до ось гэтага. Ой, давай. Пытаемся. Забыться ще перенабіць нам гэтага. Warning. Engine power failure. Replace power cell to begin ignition Це ж зелененьке було щось, не? Подалося? Подалося. Rilevata materia organica nella camera della centrifuga. Страшно. І ось тут щось у нас ще. Кредити були, так. warning. Engine power. Тут щось лежало, пам'ятаю. Power cell to begin ignition sequence. Сюди проходили, правда? Там бачу скриню. Warning. Так, гэта перанабіта, гэта перанабіта, гэта трэба перанабіць. To begin ignition sequence. Что ты пыхтишь, як паровоз? Кстати, тут что-то было подается, я ничто пропустил, не? Подалось? Warning. Engine power failure. Replace power cell to begin ignition sequence. Так, все. Ось якраз то зараз нельга заховатися, каб гэта потым зноўку не рабіць. Давай сюды. Поляцели, поляцели. Ой, чекай. Warning. Engine power failure. Replace power cell to begin ignition sequence. Ignition sequence initiated. Please stand by. Так. Хто тут плевузгал на меня? Please stand by. Ignition chamber. Please stand by. Finalizing pre-ignition checks. Stand clear of exhaust. Так, ты там плюешься? Engines ready. Please confirm ignition order. Так, ніби разобралися. А гэтым разам неяк лягчэй значна было. Ой. Над головой нішто лунае. Так, треба зараз подрубіць, я так розумію, правда? А, перенабівай. А, тут не треба, гэта не то. Так, і степлер толькі... Давайте пакуль так возьмем. Please confirm ignition.
Запускаемся. Далей куды мне ісці? Павярнуцца да трамвайнай станцыі. Гэта трэба ў дыспетчарскую, наколькі я разумею. Isaac, you did it. The Ishimura's moving again. No thanks to whoever sabotaged the fuck out of these engines. Но вместо того, в нарушении, ти виграв нам час, щоб розібратися, автопілот доводить нас на геостаціонарну орбіту. Зачекай, ти ведеш нас скрозь уламки? Саме для цього створена система захисту, але СЗА не працює, у мене тут показники системи. The issue. Гаманді Ішимура в поганій формі. Кілька невдалих ударів може її прикончити. Shit. Раз, це Деніелс, передай мені всі дані, які у тебе є. Я спробую скоригувати Feel the курс. data you have. I'll try to adjust course. Isaac, take the train from engineering. Юзик, сядай у вагон до інженера палуби, зустрінемося на Work мостку. on this together. Я зніму локування станції. Заховуємо. Заховання закончено. 10 стримав запар Машнінський. Дякую величезне. Автоматч. Добре. Так. Готика перше системне потребування. І ось такий проблем подкидывають. Ой, вибачаюся. Мені треба відреагувати там повідомлення у чаті. Видатно. Пайшли далей. Так, вот там стрик 10 стримов, каже Паладин. Добрий день, тобі так само. Вперед. Як у кого Машнинский? Бачиш там на версии. Так. О, так мы ж только что оттуляли. Мы вышли от... Ось там, слева. Цікаво, чому це? Цікаво, лабіринти ГТ. Зараз покажу свой струк. Стрим-струк. Гляди, вымирай. Рулетки не хопить. Заблоковано, розблоковано. Тут она. Ой, а чому вакуум? Nicole? I'm here. Nicole! Damn it! Не сюди? Ну, вельми сподіваюся на це. Давай зачиняй хату вже. Exiting vacuum. Так, ну давай, где твой стримструк? Валися уже. Довжинёю и толщинёю. О, ля, там пасецца нехта. А, гэта малое ці хто гэта? Эй, 8 штук, гэта мало, слухайте, ну зусім на степлер мало валіцца гэта на бочку. Ён же ж такі выдатны, чому так мало? Так. Что мы маем у краме? Так. Так. Гелеподобный гидрозин для вогнемета. Валера себя это что такое? Боеприпасы для вогнемета, набойчики, дешевое гидрозиновое паліва, дуже летуче. А гэта типу воно больш должно використовуватися, правда? За все так. Что у нас тут чекать по грошах? 13 тысяч всього.
Дай, калі ласачка, паглядзець, што ў нас на продаж маецца. О, кісларод ёсць, я, дарэчы, не забыўся на яго. Так, гэта прадаваць. І гэта так сам. Так, потым, по 15 настакваецца. На кулямёт няма набойчыкаў, на стэплер няма набойчыкаў. Халера. Хто гуляў раней у Dead Space? Ці варта купляць гэтыя набоі? Ці іх выстачыць усё ж такі? Яшчэ толькі касцюм. 1200. Бо мне і гэтае трэба вось. А гэтае вось я не разумею. Разблокаваць асаблівае паляпшэнне. Варта яно. Купляць і не вартае. Усё роўна гэта вагнемёт, правда? Гэта што? Імпульсная стрэльба. Гэта ж на тую зброю, божахну. Дзе лепш вось гэтае. Так, не тэлефонуй мне больш, дзеці табе, хата мані. Разыходзімся. Ось і паразмаўлялі. 100 стрымаў запар, паладзін, а шалець. Малайчына. Не хапае толькі ВРВ яшчэ са сваім струком. Каб прыйшоў пахваліцца. Так, што ў мяне, дарэчы, ёсць у інвентары па аптеках? Абсалютна нічога. Усё вытрачана. Усё вытрачана. Ну, слухайце, мяне жаба душыць, шчыра кажучы, купляць набойчык. Што не кажы, але я занадта сквапны для гэтага. Вось толькі гэтае мяне мяркую, што варта купляць пакуль што. Лепш за гэтае. А як яно паляпшае, каб ведаць, на колькі адсоткаў яно становіцца лепш? Вагнемёт, вось стрэльба тая, гідразін. Незразумела. Ну давай, кулямёт. Хай будзе. Потым будзем разбірацца ўжо. Наколькі я памятаю, патрэбны нам гэты варштат. Праўда, каб гэтае паляпшэнне сябе прымяніць. То нічога з цябе не валіцца нават. Марна пацярпеў. Exiting vacuum. Ой, каб ведаў, то не лез бы. Давайте, што робім дальше? Далей. Павяртаемся да трамвайнай станцыі. Куды? Ой, не той. Гэта МК, а мне трэба... Нейкае дасягненне нам нават упала. А мы тут, падаецца, ўсё глядзелі, правда? Кажуць, едзь на мосце. На мосце? Мне ж чамусьці падавалася, на інжынерную палубу нас валілі. Так. Што ты там сваю зброю гэтую? Тычная... Bridge. Дреймер, вітаначкі, давно не бачыліся. Учора, дарэчы, налёт быў украінскіх і стрімераў, і модераў на канал. 3 чалавекі адтуль падпісаліся. Як маеся? Што адбываецца ў Швейцарыі тваёй? Now arriving at the bridge.
З АБС готуюсь до повторної міграції. О, ніхуя собі, а куди ти вже намагаєшся рванути? Isaac, I'm looking at. Юзік, я дивлюся на гармати СЗ, там повний піпець. Мені потрібна твоя допомога, я не можу втратити Шимуру ні зараз. Shimura Hammond or the marker? Шимура чи обеліск? The fact they Той found. артефакт, що вони знайшли. Не бреши нам, бля. You knew all along. А ви зазнала про обеліск увесь гэтый час, чи не так? Хіба не саме тому ми тут? The Ishimura Корпорація не відродила б Шимуру для неефективного видобутку. technology, yeah. Але заради іншопланетної технології, так. Losing my team fit. І як втрата моєї команди вписується в цю терорію? Агоп, Debris field. припиніть цю хрінь. Ми у полі уламків. Ми або запустимося за разом, або Nest. палятим куди-небудь. Тоді зустрінемося. But I'm going to. Добре. Але я вивчаю корабельні звіти Гамонта і знаю правду. Ведаю правду. А Хамонт таки навіть бров'ю не повел. Типу, все нормальово. То так і мусить бути. Так, ми на мостику. З Гамондом на капітанському. Тому заблоковано криогеніку. Ой, слухайте, тут нечто поклали нам. Кредит. Лязо, добре. Здається, тут нам намікають на те, що наша основна зброя зараз буде гэте лязо. Так, в такому випадку давай. Так, ти польську ведаєш, тому польську мову оригіналу кинув. Оп, чекай, українці потрібні на війни. І в'ядом їжджу до Унії Європейської, та взагалі після обивателя України, бо в'їхати до Польської oraz innych państw UE i zostać objęci ochroną tymczasową. Będą musieli posiadać zabezpieczenie, że są wyłączeni z mobilizacji w swoim kraju. Dotyczy to także kobiet. Staliła Rzeczpospolita. Aha. Kurwy nawrockie, ляж to robić. Так, дід, здається, з Подбобруйську. Ти про мене, Максинську? А знаєш, у чому прикол? Ні, я ще не ведаю, давай. Ну, я чомусь офіційно гэта не сустракаў гэтую навіну. Можа, гэта нейкі, ведаеш, наўродскі ён як расеец, ён я звычайна падымаю нейкую хвалю. Вось такую інфармацыйную, каб паглянуць на падтрымку з боку насельніцтва. Можа, гэта адкулюсь, я не ведаю, што. Бо я, звычайна, калі афіцыйныя там крыніцы нейкія гартаю, то пачынаю са сваіх беларускі. У нас ёсць такое выдавецтва «Мост», поўнае ў Беластоку. І былы гарадзенец, і яе ведзе знаёмых жонкі маёй, дарэчы. Ва ўкраіне зараз толькі мяжа адкрытая з'езд на Малдову, і калі ЕС закрывае кордон, то выехаць немає зовсім крім, щоб з'їбати транзитом. А, вось яно, що вось у чым. Типу, іншыя краіны могуць іншы статус мець і выглядаць пры гэтым белымі пухнатымі, так? А перадусім все ў гэтую мяжу упіраецца. Давай заховаемся. У меня душа болит, коли ты лаешься недобрыми словами. Не роби так. Я буду намагаться. Але мы гуляем уже дастик, тому я могу не контролировать. Так, а мы першага ж узровень, падаецца. Правда? Гэта ты так просто зрабіла, ці што? Дзе там гэтае гаўно? Куды яно зваліла? Бачыла? Анюта, бачыла? Бачыла? Я упэўнены, што на крэсле сваім падскочыла. Ад гэткай пачвары. Дарэчы, вось чаму Гамонт не зачышчае сваё вось гэтае асяроддзе? І нам штось... Мы ж толькі што вытрацілі ўсе грошы, правда? У нас ні халеры не бачыць.
Дзе? О, 5500, ну, правда. Так, галоўны атрыум. Так, хай. Так, паладзін, не гэта, не дары галавы. Напрыклад, якщо у Азію хоче у Латинську Америку, у нього не буде навіть такої змоги. Так, бачила, але я усе более слухаю, не гляджу. Я ведаю, що ти більше слухаєш, але усе равно. Та йопта. Containment measures activated. Так, чекай. At least Ага, life support are holding. так само, як і ти. Третій узровень. Security clearance. Третій. Ошалеть, тут шкафи. Я так розумію, що ми сюди ще повернемося. Там другі... Чекай, я ж другого узру. Level 2 security clearance report. Ми першого узру. Так, в своїй голові усталював уже. О, так, що тут? Аудіозапис. Комп'ютер Шимура, отриманий запис виклику. Охорони. Охорона, прийом. Ми нас захопили. Повторюю, корабель захоплено, на нас напали. Хто? Хто? Вони вбили більшість персоналу палуби. Де чорт забирає начальник Вінса? Там потрібна допомога охорони, негайно. Guns are useless. We Зброя марна, ми... Що це в ім'я Бога таке? И кто напал, курда? Ты что, не можешь нормально сказать? Тентаклі, ці пірати, що тут ще може бути? Яка інша корпорація, кооперація. О, ще ніже щось. Ти палубой. Так, продайте. Хотя паперки я не читаю. Тут тільки на електронних носьбітах можна читати. О, нарешті, набойчики для степлера. Мені є відчування, ось, коли ми просовуємося по сюжеті, що той чоловік, який на першому стрімі написав мені, що я помушу пропамповувати степлер на максимум, як тільки це можливо, і укладати усе у степлер, а мені під'єбався. Тому що з великом того, скільки зараз валиться набойчиків, мы менавіта на гэтым стрімі карыстацца ім не будем. Другі ўзровень. Так, гэтай скрыні я правяраў. Пабеглі ўніз. Мэта Егоры, вітанашкі, рады, што зайшоў. Так, захоўваемся. Давай, хутчэй. Надта доўга ты гэта ўсё робіш. Так, а тут ліфт зламаны нейкі. Не зламаны. Не зламаны. Так, атрымаюць нематываванае войска. Чакай. Гэта я бачу, так. Дзе лям чалавеку сядзець? А есть майже лям чалавеку сядзець українцаў? Це ж було 4, падаецца. Чекай, нават 6 было. Я памятаю. Там, у 24-м годзе бачу, як степлер робіць дедстеп. Нельзя, каб наймаць людзей ва ўсім свеце можна было. Нельга. Найміцтва — гэта міжнародны злочин. Юзик, выбач, бляха, ты меня налякав. Да пошли со мной, ты покажи такое, что ты просто усрасся. Це той, що напав на мене, мені вдалося звиманити його сюди. А хто це? Його обличчя мені не виживається чи не так? О, ля, це чоловік. Чоловіче обличчя. Маєш рацію, я повинен добитися його. Это типу их коллега, я так мяркую, правда? 47 launched. Я працював з ним багато років, Джонсон теж, принаймні вона не стала. Тобто... Покуль що. Ми гэта виправимо, Гаммонд, заради усіх. Так. Ходім, гармата СЗА.
на контракт наймаць, ну, гэта інфармацыйная ўжо больш справа, а не More asteroids come through the roof. гэта. І ўсё роўна, глядзі, гэта ж пачалося ад самага пачатку, праўда, вось гэта інфармацыйная кампанія наконт таго, каб людзей войска твоё. У іх там ёсць міжнародныя гэты легіён, як ён называюць, памятаю ўжо. Бля, тут аж на дзве гэтыя запіскі. Да, The ADS power. то, што яму сказаецца, те, што сістэмы электрожыўлення. Well, the administration system. Сістэмы адміністравання не дуже добре працюють, ми могли перенаправити енергію звідти. I need to. Я можу перемонтувати електрощитки, проте ми відновимо гармати СЗА. Добре. Почекай, дай почитаю журнали. Isaac, about what Dan. Юзік, про те, що сказав Деніелс, я нічого не відав ні про який нелегальний видобуток, чи про обіліск, присягаюся, я тут лише з ремонт-місією. Слухай, Гамонт, я не знаю ні тебе, ні Деніелс. Достатньо добре, щоб судити, але КВЗ мало знати про обіліск. The company made. It's shit like. Можливо, компанія, але така хрінь поза моєю компетенцією. Look, we can get into it later. Послухай, ми можемо поговорити про це пізніше. Тобі треба спуститися до електрощитків. Ти можеш увімкнути ліфти в атріумі у кімнаті охорони. Тобі буде повний доступ. Я знайшов карту керівника КВЗ. And you upgraded yours already? А ти вже одновів? Так, про на всякий випадок. Уся? And Isaac, І Юзік. Я чув щось на горі, щось велике, будь обережним. something big. Watch your back. Добре. Все. Так, дозвол добув з керівника, одержувач виконавчий директор КВЗ Ворон Агар, підтверджений капітаном таким. Цей код CIP дозволяє одержувачу Ворону отримати доступ керівника на борт ОКГ Шимура до моменту його скасування. Капітан Матіусом, будь ласка, захистіть своє CIP та не дозволяйте іншим особам отримати доступ до заборонених зон. Кожен член персоналу повинен мати окремий код. По вашому проханню, виконавчий директор Слава Альтману. Цікаво. Ага. А ти що мені повідомиш? Термінове донесення. Так, пам'ятай, що тобі треба призвести ліфти в кімнаті. Ти зараз серйозно? Менеджери ГТ. Так. Бенджаміне, продовжуючи нашу нещодавню розмову, я офіційно повідомляю, що ми повинні відкласти вивезення обеліска з планети на ДН-2. Ти знаєш, як я прагнув вивчити обеліск, я розумію твоє бажання діяти швидко, зважаючи на події в колонії, але саме це її мотивацією. Те, що відбувається там, є занадто безпрецедентним. Щоб діяти бережно, нам потрібен час, щоб вивчити причини та наслідки. Як консультація з лікарем Мерсером, я хотів би зустрітися з лікарями Шарелло і Беллендом на планеті. Їхні спостереження щодо конкретного пацієнта можуть бути надзвичайно... I'll be piloting a cloud of shrapnel. За бізяпу! Перешкоджаєш! Їхні спостереження щодо конкретного пацієнта можуть бути надзвичайно цінними для розуміння того, чим ми маємо справу. Моє особисте міркування. Йо, другий доступ у нас. Погляді. Обиход системи. Warning. Multiple security protocols have been corrupted. У нас другі озролі. Добре. Inaccessible. Recommendation. Acquire department rig permissions and compile mass Істориця на цій консолі несальний необхід системи безпеки. console. Все. Мені подається, яны з саспенсом ператягнули. Ось тое, што зараз ми бачимо на гэтым мосце повідом. You going? Just getting prepped. Prep on the way? Those asteroids Кіню його шаломом своїм, каб забіўся. Вось, і гэты... І атрымліваецца, што мы, тыпу, ўжо сустрэлі, ну, колькі, 4-5 кшталтаў гэтых. О, боже, CIP начальник наш трох, бомжор, моладзь, вітанашкі верба. Вось, адсюль незразумела, ўжо ні халеры нас не хвалюе, у сэнсе не пужае. Вось, але ж яны такі, бля, прычына невядомая. Што? Гэта ведаеце, як са шлёндра размаўляеш, а яна така, ты шо, ніколі. Щось падобнае ўжо ёсць уражанне. Добра, пайшлі далей. Робім экшон. Так, куди нас посилають? Уключить ліфти. Нам потрібно знайти у CIP 3 чоловік. Аж на 3 чоловік. Так.
Давайте зараз заховаемся, я не хочу это повторять. Так. Там були скрині на другий уровень. І ми їх зараз собі залутаємо, правда? А, третій. Взгляйте. А ти почекай уже. Руками сипать. Так, добре, степлер маємо. Тільки єдине, що занадто мало набойчиків. Ще. Давай, 23 гетих тому. Так я ж лутав. Ульяна узялось. Так, пусть у этой брамы один. Воу-воу-воу-воу. Что за графика? Что пошло? Так, блядь, бежи. Юзик. Это не наша война. Ой, ён разберу эту штуку. Чекається, я добре все роблю. Він зараз чмихне одним вусом своїм. І все на гэтым, а у мяне апроч дискаў ні халеры нема. Я до яго наближацца больш не планую. А слухайте, каб даведацца, колькі у яго хп, і мы яго хутка заб'ем. Так. Меня життя до такого не готовило. О, зараз було близько. Все, набойчику нема більше. Это пошня на магазин. Так. Бежить, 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 бежить. Да чекай, ты где? Слушайте, ну... Это уже не смешно. Ой.
трэба ў іншы бок яго накіроўваць, бо мне так нязручна. Ну давай. Таркайся ўжо. Ой. Ну. Да ёпта, налево, блях. Ну, колькі яшчэ гэта будзе цягнуцца? Можа яго не забіць трэба, можа штосьці прыдумаць. Ну, гусеніцамі душыць, сапраўды. Тут усё. Незвычайна алерта каментары. А вэштера, я ўжо давно не глядзеў тут. Лібутка, вітанашкі. Хлопцы з самага раней, кажы, Лібутка. Вось, бракавала гэтага. Хто ведае гэтага монстра? Ці я правільна яго спрабую забіць? Так. Мы на яго не лезем, нам трэба... Давайте попробуем спочатку вогнемет використати, а потім інше. Гроші, шкода, що тільки гроші. Так, зараз я на цюль полі... Чекай отсюль. Ось ще скриня була, я марку треба бігчи. Усьо. Мабуть, не ще ніщо з'явилось. А ты, Лібутка, до речі, бачила гэтае ці не? Паведамленне, пра якое Дреймер тут посціў? Так, ну типу ўсё, толькі одна скрыня там. Тут адзін. Ще зроблю захаванне, а ўжо потым пойдзем до гэтага монстра. Зараз ще ось так. Оп. Я прослухаў. Вось гэтае пытанне наконт польскай дзяржавы, што запосціла пра тое, што статус скасоўвае уцекачоў украінскіх, надаючы раней, карацей, гэта тычылася ўсіх, а зараз трэба будзе яшчэ пацвердзіць твой ваенны статус, як гэта завецца, справді. То у сэнсе таго, што ты не падлягаеш прызыву. І
толькі потым, калі ты не падлягаеш прызыву, табе даюць гэты статус уцекача. Каб бліжэй было падысці. Вытраціў крыху. А дзе ён? Ну, типу, падаецца, гэта самая надзейная пакуль што зброя супраць яго. Гранат нема. А! Не кажи, юзик. Просто парки обосрали. Ну давай. Давай. Говно ты. Засмолили. Вось так вось. Quarantine lifted. Сюди його. Не. Ну ти поглядzi, ну просто навіть поздекуватися з його не можу після гэтага. Паскуда. Так, Алекс ДЦМ, вітанки. Вітанки, льо, Алекс. Як то, гранати є? Де? Нема. А може і було, слух. Може і були. Та хер на їх, бачиш, далі ради. Так, ігнорить мене. Ні, я зайнятий. Мене нема третього вока, якого гляділа у чаті, вибачаюсь. Ви ж мене ведаєте, я ж старий. Все, бачите, мене адмазка є. Лухтам. Так, каже, що шмат у Гішпанії з'їжджають. Так. Я на старий, это маска, каже. Чекайте, пойспал. А іншим відповідав. Я ще до того, як ми змагалися з гэтым ділом. Як справи, до речі? Як справи? Я де шагрелівський гэты ноутбук, я передав його чоловіку відповідному. Зараз він шукає на перекид особу, яка повезе. Але шкода, ведаєш, що треба розбивати пакунок увесь на 3 подає. Так буде. За 3 рази перевозиться. Тобто працює часу ще возьме. Clearance confirmed. Ось, і Шагрель яшчэ не хутка атрымае свой падарунак. Але, усё ўжо зроблена і сталося толькі пачакаць. Варштат! Сюды яго. Так. Усе записаны, лікары. Це бунт. Обеліск має бути переданий церкві, не забудь яку ціну. Заради Бога, Бене, послухай себе. На іншому морі криза. Ти нас відрізав. Згідно зі статтею 54-69 морського права, я лікар Торрен Скай наголошую капітан Бенджамін Матеуса непридатним до виконання службових обов'язків. Єретик! Тримайте його, Бене, ти не в собі. Дозволь мені допомогти тобі. Я собі. Все так просто. І ось то. Ось так. Бене, ти ж бачиш, він намагався йому допомогти. Ти щойно бив капітана, ми мусимо тебе заарештувати. Ти не можеш, якщо мене схоплять інші з церкви. Будуть за мене. Зупиніться, охорона! Лови його. Та йоп. Ніякай дисципліни у гэтых хлопців. Як яны ўвогуле склалі гэту каманду, не зразумеў. Так. Цяжка з пасылкамі ў Беларусь. Ну, блин, каб гэта была яшчэ пасылачка, бачыш? Трэба ж правозіць усё гэта. Вось, ледзь не кантрабанды. Так, мы паляпшэнне гэтае набывалі. Всё.
У нас 3. И гэта я хотел бы... О, хуткасць. Што гэта? Дайте. У нас перанабіванне. Хутка стрэль. Будзе 1, 2, 3. Глядзіце, і мы стэплер прапампавалі на максімум, які нам дазволены. Гэта у нас такое паступовую шкоду з кожным постам. Ну, карацей, я спадзяюся. Далей я б хацеў, ведаеце, ўсё ж такі вось гэту... Ну, гэта гаўно казалі адразу. Вось гэта можа быць. Ці касцюм нават. Точно. Вось. Здароўе, вось гэта. Было б трошки больш здароўя. Там маем. Ну давай, больше на степера. Atrium elevator. Ліфт уключены один. Слухайте, а дзе ўзяць гэты CIP? Як ён выглядае? Гігіенічнай адміністрацыі перанакіравалі, добра. Што ты там шэпчаш? О, гэта ж мы сюды дыску. Окей. То бок я праходзіў з таго боку шкла за вакном гэтым, закінуў сюды дыск, а гэта я пачвар, куды я насушна. Затое потым яна прабіла гэтай зверай на табе. О, мы ідзем далей. Першы паверх, другі паверх, трэці паверх. І другі, бо там у нас дыямантик стаіць нейкі. Давай, отчиняй. А, боже. Можно заховать. Выдать. Это что прям? Так, только одно выйсти. Нічого больше, ніякої скринки, шафи. Ходім. Ну що, ми ще можемо, до речі, ногами воювати, руками воювати. Да ёпта мать. Что на этом корабле все ломается? Там нема нічого користує. Exiting vacuum. О, набойчик, нарешті. Так, народ одновили. Я там, я бачив, була малая аптечка. А її сюди. Зараз так. От. Буде легче краху. Entering vacuum. Isaac, I'm reading electrical hazards on the floor ahead of you. 60-year-old deck blade doesn't play well with power surges. Що? Дивись під ноги. Очмурить. Так, архівний офіс. Гірнична адміністрація. Куди ти мене посилаєш? І відомо, ти мене туди посилаєш. Чекай. Clearance confirmed. Угу. Я тут хочу поглядеть, що ми маємо. Тут контактная мина. Так. Промень. Так. Так, кто шарит? А ну подсказывайте, что за этим робить. Так, я
хацеў скарыстаць, дарэчы. Контактны прамень. Чакай. А замест чаго? А давайте замест гэтага, блях, пілы взять. Паглядзім, што з гэтага будзе. Так, проектор энергии стреляя без перерыва на смертоносном крови. Так покажи ще. Кому потломашить за техніки безпеки на Ішимори? Мені? Питай. Розповідай. Я ж проходжу упершиню. Оп. Давайте, хлопці, подиходьте. Так. Юзик, ты пропускаешь до холеры. І все, у мене ще одна тут. Ну, променьшик такі собі, щиро кажучи. Мне падаецца, зараз бы лепш справілася гэтая пілка. Ну, з дыска. Так, руки ў космос не высовывать, стрелять только воры, жовтый снег не есть. За сверху у транспортній системі Ішимори тримайся за паренчик, каже. Дякую, дякую. Мне падаецца, вы ободва працавалі ў тролейбусному депо. Было такое? Так, не сподобалось. Это лайто? Давай вот это. Малое побегло. Нормас у тебя с тактикой и все. Машлек я на себе подсмажила. Так, где же это малое? Так. Пусто, пусто, нічого нема. Оля, тут яшчэ ёсць перанакіраванне ячэек. Цікава, а навошта? Блок сілкавання. Что ты зараз сілкуєш? Покажи. Так, і ми гэта і виключили. Що отримав нове повідомлення. Енергія перенаправлена від мережі. Це одна. Нам все ще треба сілкування більше. Ще пару штук. Угу. Как хтось це зробив? Ай, курва! Я тебе з паскуда заб'ю зараз. Ну давайте, хлопці, що у вас там? Шкода, што не зразумела, калі ён забівае нарэшце. О, лячылка, гэта добра. Нарэшце. Так, ну я до гэтых падыходзіць не хачу.
Колькі 7. Было 10. Так, прямо першага абеліску яму. Чорнага абеліску. А, да рэчы, ты чытаў чорны абеліск, правда ж? Ой! Это ж смажаныя. Штосьці да іх лезу. Так, куды мяне накіроўваць? Нам на ўзровень ніжэй трэба, правда? Цяпер. Entering vacuum. Ну, па лоры крыху праходзіць. Ты не ведаеш, не чытаў. Рих Мария Ремарк написал книжку вельмі выдатную. Да ёб твою мать, всё писит. Якая зовецца «Чорны абеліск». Я подумал, что ты чытаў гэту книжку. Калі не чытаў, я табе вельмі раю. Столевы раю почитать. Цудоўная. Тым больш, што Янушкевіч выдаваў на беларускай мове яе. Так, куды нас накіроўваеш? Сюды, я так разумею, на трэці паверху. Цікава, гэта адчыніць, вось гэта. Гэта шкло-п'яныя шымуры? Не. О, ремарка, чорны абеліск. Чорны абеліск. Поцікаўлюсь. У раёне малой так машется без перамен. Слухай, я не бачу там. Штосьці. Я ведаю, што зараз ідзе там нейкая інфармацыйная гэтая вайна за Константинаўку. Адныя кажуць, што ўсё не так, як яно выглядае, то іншыя кажуць. І фоткі посцяць яшчэ здзекаюцішся з паведамленняў аднаго боку рашыстага. То будзе бачна. Зараз увогуле аналітыка па вайне ідзе вельмі такая. Ай, як гэта... Хутчэй базуючыся, якая базуецца на перакананнях таго ці іншага боку. Так, а гэта я магу разбіць? Заблакавана. А, во, глядзі, тут лагічная нават ёсць загадка. Бачыце? Да ёб твою мать, чакай, што гэта я раблю. Ля. Подвезли логику них. Маем. Так, я жартую. У Ремарка ёсць твор на заходнім фронце без пераменаў пра першую сусветную, а гэта таксама пра міжваенны перыяд. Паляпшэнне. Стрэльбы нашы. Гэта шифон. Так, на всялякі выпадак. Стазіс. Аднавілі. Трэці ўзровень тут паўсюль патрэбны. Я там бачу, мы падбіралі слабую гэтую. Вось гэтую давай выкарыстаем. Оп. Треба было зусім малую выкарыстаць. Добра, ём. Чорны абеліск акурат такі пра міжваенны перыяд, пра высновы першай сусветнай. Вельмі цікава. Я увогуле люблю такія раманы, якія не прамым тэкстам, але выносіць праз сімвалы, праз штось падобнае. Вось гэтыя думкі антываенныя. Гэта класна. Так, ізноўку нам суюць, бачыце, гэтыя лязо. Давай, малы, давай. Я пачакаю, куды пачакаю. Так, цікава, пакуль ён тут стазіс мне ж не трэба, правда?
Давай, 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 давай. Малый, ты что? Да, устроили у меня. Так, вогнемет. Дают набойчики для вогнемет. Что вось гэтае? Бачыце дзве скрыні там? Шы. Спачатку гэты, а потым гэты падрубаецца. Мяркую, стазіс патрэбны вось тут менавіта. Ты скуль вылупак вылез? Там у цябе не было бачыць. Так, і адразу гэта. Так і ёсць. Ха! Мне падалося, ці я просто прабег. Не варта было выкарыстоўваць стазі. Так, я палюркаю гарнай гульні. Дзякуй велічэзны. Так, ну там прапаганда будзе мінімум. Там ніякай прапаганды. Ты не чытаў увогуле нічога ад Рэмарка? Ён жа ж не прапагандыст. Свет забівае немаўлят. Ой, блядь! Ідзі ў пекла, курва! Не схавацца ад яго. Бяжи, блядь, Юзик. Потрапіў, ну теля. Акурат як тактику абраў ужо, з рага атакаваць. Ёб твою налево. Ой, божухна. Так. Ледь набою хапіла. Так. ТП. Мяняем гэты прамень на лязо. Так.
сюди. Ух, так. Дві танки. Скайуокер, так. Тут же досне розстріл немовлят. Смешно. Будь позитивним, це правди. Веселий, смішний. Розстріл немовлят. Так, кредитики, ще добре. Ні, ну слухайте, ну со зброєю тут зовсім ось кепсько. А як, слухайте, як гуляють гульці на більш таке складано? А, ось на що тут потрібне. Стазіс. Power transferred from electrical systems to ADS cannons. Так, I'm seeing a power reroute from the electrical systems. добре. Слідкуй за точками підключення, енергосистема нестабільна. One more system and we'll have Це дві, ще одна система, і ми матимемо живлення для СЗА. Добре. Нічого більше не повипадало? Тобто ні набойчиків, тут мені нічого не насиплять. Подписывайся и лайкай, коли зберемо 800 тисяч подобаєк. Наступний раз будемо викидувати котенят. Які у вас жудасні омари. Ви хто? Можна ж, до речі, стазісом випити. Щось я забувся зовсім ось на гетера, хлопця. А я йому дозволяю наблизитися до себе. Ай, дурень. А може ні. Давайте ось гет. Так. Пусти будем. Покажи куди. Комната відпочинку. Ніхуя собі. Тут хто відпочивав? What's that? Сатаністи? Must be the marker they dug up. So it is the same. That marker. That's the Церква юнітології. Didn't take Амаль що саєнтологія. my mother was. But if they Моя мать вірила, але якщо вони знайшли його на якійсь чужій планеті, то що це означає? that unitology's on. Що юнітологія щось веде. Юнітологія повна херня, забудь про це. То побачу. Так, стаття про юнітологію. Воз'єднавшись, ми піднімемося. Юнітологія – це нова надія та чергова афера. Автор Керрі Ван Откін. Якщо ви прожили останні 200 років на Марсі, то можливо регенерувати, що розвивався швидше за будь-які інші в історії. Юнітологія пишається мільйонною кількістю прихильників, має у своїх лавах впливових керівників та чиновників, володіє акціями глобальних компаній на сумі 78 мільярдів доларів. Цікаво, будучи долари інфляції підвергаються чи ні? Я власником двох найбільших фінансових установ на Землі. З моменту свого заснування культ особистості юнітології перетворилася на шановану усталену релігію. Більшість людей знають факти. 200 років тому Майкл Альтман, геофізик, розголосив те, що вважав наймасштабною змовою, коли організовував рядом Землі відкриття артефакту або обеліска, який безсумнівно доводив існування іншопланетного життя у всесвіті. Уряд обізвав Альтмана схибленим, але його твердження знайшли відгук у деяких людей. Його загадкова смерть згодом підвижила цей інтерес, а також спричинила громадське зворушення та вимоги до дій. Юнітологи вірять, що обеліск містив ключ до вічного життя через відродження та вознесіння до на небеса. Але є одна заковика.
Спершу ви маєте померти. Вони кажуть, що уряд десь ховає обелиск, зберігаючи його таємницю для себе. У всьому людському просторі інтологи прославляють мучеництво Альтмана і чекають дня, коли Бог прийде, щоб забрати їх у нове життя після смерті. Все це звучить досить невинно, але як і в будь-якій секті є і темна сторона. Інтологи мають ранги в церкві, і ніхто про це не говорить, але більшість критиків вважають, що існує принаймні 3 ранги вище за середнього вірянина або посвяченого. З кожним новим рангом послідовнику відкривається все більше про внутрішній устрій і дослідження церкви. І ці ранги досягаються. Де люди, блядь, там і ієрархія. Як ворони, які осірують на ніжейшому узровні. Так, думаєте, що забрати всі ваші гроші за це погано? Церква також вимагає від своїх членів пожертвувати свої тіла після смерті. Навіщо? Що вони з ними роблять? Ніхто не скаже, а спроба проникнути у внутрішнє коло зазнали невдачі з огляду на їхній акцент в перетворенні і відродженні. Можливо, нам не сподобалася відповідь, навіть якби вони її дали. Одна з чуток, яка не вщухає, говорить про те, що церква фінансує таємну програму будівництва кораблів, деякі стверджують, що бачили цей флот. Документальних доказів ніхто не надавав, але усі, хто стверджує, кажуть, що це кораблі мавзолеїв, незважаючи на свої величезні поміри. Боже, вот это гучить навіть без густа. Не, ну то, що кожна релігія обіцяє, що вони відродяться, Medsci reports there are fucking і так далі. These things mold any dead tissue into a new form. One kind infects corpses, and the rest, Make more corpses to infect. that organic shit on the wall. Органічно на стінах це теж мертва тканина. Екіпаж думає, що вона змінює середовище проживання. Habitat changer. Isaac, Айзек, я проведу діагностику. Здається, ця штука I шириться. think that stuff's spreading. Аліна пошириться, чому ти кажеш, що я не прав? Хаті, саспенс на санспенсі. Тут незрозуміло, тут таємниче, тут ієрархія, а відповідно ієрархія ще. Хаті, одно і іншим поганяє, тобі воно тільки все дозволяє. Куди? Ну, отчиняй. Так, нам треба на перший поверх. Так, Сэм Альтман, так, директор OpenAI, ён саме. Ёсць нейкая рэлігія, дзе кажуць, што вы не адродзіцеся, а просто памрэце? Я пра гэта і кажу, ераманах. Так, кашемурскія, ну. Не, ну, слабавата. Вось гэты момант, мне падаецца, крыху недацягнуты. Агулам, дык... Ой, блядь, мы ж тут были уже. Да, блядь, чапися, говно. Ось так. И об колено. Юзик, я тебе поважаю, ты малайчина. А як оно без головы жило? Я был уверен, что я уже забил ее. Говняшку эту. Бачили, як Юзик? Просто об колено взял. Хрась. Готово. Так, що ми тут? І варто пробігати ще по наших этих містинах. Може, ніяке скриня упала з неба. Так. Набойчиков катастрофично не хапаем. О. Что это ничего. Ты тут так само ничего. Куди посилаєш? Оу, він мені посилає уже до гэтага хлопца. Командира ти. Level 3 security clearance required. Потягнулись так в таким випадку. Зараз ще заховаємося. ВРВ, да, то вже бачив. Давно это бомжор молодь. Так, було таке.
слухайце, гэта цёмнаскуры сядзіць там, як кот са смятанаю. Всё яму добра. Мог бы дапамагчы ўжо, калі на тое пашло. Напрыклад, з тым велічэзным. Так, варштата у мяне няма, ці ё? Пей, кажа. Так, как тут меня... Ты ж меня наоборот отсюда. Что я не разумею. Так. Сюль. Олив. Гэта іншы ліфт. А, гэта іншы, слухайце, з таго боку другі бок. Так, там лічылка ё, але трэба чакаць, калі у нас чырвонае стане. Воз'яднае нас зноў. І пайшоў сабе. Elizabeth, Так, Элізабет, гэта Джейкаб. Я прыйшоў на мясток, щоб тебе знайти, але там повний піздець. I'm not sticking Я around. не буду тут залишатися на випадок, якщо те, що зробили, повернеться. Схоже, адміністрація пішла на гірничну палубу, щоб принести до інших поцілілих. Я теж пойду туди. You aren't with them. Якщо тебе не буде з ними, я знайду спосіб зв'язатися з тобою, обіцяю. I promise. Вот такое. Поведомление кшталту я прочитал. Так, ну хотя бы есть, слухайте. Так, это мы перенабьем. И это. О. Коль будем користаться фольки. Универсальная карта пропуск. Та самая, яка потребуется для панели. У набойчиков, лечилка видатна. Кредити. Блять, отшапися. Ой. Той подох. Так, вогнемет потрібен на їх. На їх двоїх. Що за все? Там только 25 набоев, але ж не пам'ятайте їх вистачить. Это 25. Так, давай-ка мы с тобой зараз заховаемся. Так, там, здається, была малая еще у меня. Была малая лечилка. О, мне б краму знайти, слухайте. У меня уже места нема у інвентарі. Треба полепшить, подається костюм наступного. Зараз ми пройшлися по галине степлера. Полепшили все. Треба йти тепер по костюме, каб поотчиняти гэты ячейки. Было мага больше.
Так, а ты что? Кому ты хочешь, чтобы я прокручивал? Power transferred from water purification to ADS cannons. We got it. The ADS cannons are back online. Так, гармати працюють. Auto Чекай. target line. Calibration. Автонаведення вимкнено, дані для калібрування не знайдено, піздець. Автонаведення немає. Cannons are useless. Гармати марні. А якщо до ручного наведення ти хочеш вийти туди, то летить усе ГТ лайно і вручну наводити гармати СЗ. There's enough targeting. Якщо я надам гарматам достатньо даних для наведення, вони перекораблюють систему. Є ліпша ідея? I'll open exterior. Божах, ну я відкрою виход назовні. Сподіваюся, ти знаєш, що робиш. Я тут один, і хто щось ведає. Є відчування. Бо всі інші, як гети. Ніякі амеби. What's the plan? I'll sync a few of the ADS cannons to one of my tools. I target an asset. Так, я нацелюсь на астероїди, гармати збивають його, і я перекалібровую систему. У нас немає вибору. Давай, захоп. Чекай. Security request retreat. Отриман завість виклику охорони. О боже, хто-небудь зупиніть його. Officer Це Sheik. другий офіцер Шик. Мені потрібна охорона негайно. Coming. Ніхто не прийде. For Christ. Давайте, заради Бога, вийдіть від пульта керування, нам потрібен наш перший офіцер, капітан Матіус, мертвий. Officer. Captain Matthias is dead. The captain's dead. Капітан мертвий? Капітана охорони Вінсента мертвий. Хто залиш? Left. Step. Відійди від шлюзу. Це наказ. That's an order. Who's left? Sheik. Хто залишився, Шик? Full of Команда повна фанатиків і нітологів. Еггар. screwed us. Нам добряче піднасрав, чи не так? The CEC. Якщо директор КВЗ міг так допуститися, можливо, вся компанія прогнула наскрізь, так само, як і Гида 7. Just like Aegis 7. You think CEC won't? Ти думаєш, що КВЗ не дійшли рятувальну команду для свого дорогідинного розколювача планет? Подумай. Так, тобі так і стисло. Should. Ні, байці, ти кляте дурень. Герметизуй шлюз негайно. Ну що, саме час заховатися. Впереді паніка, відсутність дисципліни, фанатики, іншопланетники. Все лайно одночасно. Як завсюди. Ці було колись інакше. Entering vacuum. Entering zero gravity. Syncing targeting system. Ей, блядь. Більше часу нема слухати, оглядатися. Єсть якою корисне тут що. Syncing targeting system. Syncing targeting system. Warning. Hull integrity compromised. Так, и что? О, все збивать хочет. Ау! Не, ви бачите гэта? Віка. Так. А что меня бьет тут? А, во, я шеф.
Чакайце. Чаго чакаць? Ты здзекуешся? Ую. Так. Syncing targeting system. Усё? Warning. Hull integrity approaching critical. Syncing targeting system. Я щось не розумію, я вже один раз ж калібравався. Тут я ще калібравати збираюся. Targeting system. Ага, чекай. А як їх знищається? Астероїди. Ось. Ось він. Так. Calibration complete. Cannon auto-targeting online. Так, я зрозумів. Робіть. Вірно. Syncing targeting system. Warning. Hull damage critical. Superstructure is now compromised. Calibration complete. Cannon auto-targeting online. Де мій кислород? Там працює, тут працює, а де не працює там. Syncing targeting system. Data migration complete. ADS recalibrated. Auto-targeting systems enabled. They're back. Усьо. Я не повернувся громатися за вимкнення по всьому кораблю, слава Богу. Вмикаю автопілот. Get yourself inside, Isaac. Повертайся усередину. Our next move. Слухайте, а по факту глядите, что отрымалось. И он нас выпустил. Коль мы там все не завершим. Zero gravity. І он нас навіть не збирався запускати назад, ви бачите? Тобто, коли б я казав йому, слухай ти, мені потрібний кислород, запусти. Я б сказав, ні. Виконуй поставлену задачу. Або помри. Isaac, Hammond, Юзик, Рамонді, я щойно не перехопила передачу з медичної палуби. see what you Хтось там є? Що ви скажете? Так. This is Senior Medical Officer Говорить, Brennan. каже начальник медичної допомоги. Хто? Medical is his... Медицина – гэта святыня. All survivors... Усіх уцелілих просимо принести додому. Заманув. Принада. To medical. Ніколи повертайся на медпалубу. I'll Я head to the знаю її. crew deck and look for survivors from the bridge. I'll be in touch. the crew deck. Wonder if he knows something we don't. Так, это все. Давай. Повертаемся на медичную палубу. Я ось тільки не пам'ятаю. Шлях абсолют. Що гэта, куди гэта, кому гэта.
Ну, хаця мы ж тут бачылі чалавек. Комната... што? Падгатоўкі да чаго? Чарцёж. Так, а ну сюды. А вось у гэтай у нас якая апраменьвацель таксама. Когда? Хай будзе вагнемёт, можа знойдуць яшчэ набойчыкі для яго. Кого не пропустил? Подается ничего, но... Давай, давай, так. Шипить. Ярбить. Та ёпарас, это што гэта за нейкі чужы? Як гэта маніпулятор. Памятаеце, на які яйкі адкладае? Паскудные рэчы. Что есть у нас? Лячэнне толькі вялікае. І эканоміць. Ты мяне не пусціш. Бо ніякай карткі я нічога не знаходзіў такога. Рэчы, вось мяркую, што на гэтых пашвардах ўжо ўсё быў ўсё ж такі вагнемёт, а не гэты дыск пілавальны. Так. Як то кажуць, honey, I'm home. Ребят. О-о-о-о-о-о-о. Ой. Здається, я штосьці знаходив. Так, приймаю. Приймаю. Там... О, ти ж ти. Что засталось? Пакуль што у нас зачыненае вось гэтае на поўдні, назовем так. Што робіць тут? О, давай костюм паглядзім. Трываласць, здароўе. 3. Мы можем здароўе ўзяць. Гэта кісларод. Гэта стазісная энергія. Гэта што? Працягласць стазіс. Цікава, ці будзе нас... як яно зовуцца? Ячейкі інвентару. Давай. Это что ж раз? Так, ЦЗ, где гэта СЗ? Зона дзеі. О боже. Гэта на што яно? Не, вось под здароўе возьмем. Цікава, а вось калі мы паглядзім на гэтага. Вода большая, так. Потым, так, гэта набойчыкі. Гэта трываласць, яна больш будзе круціцца. Дадатковы рыкашэт. Вось цікавая зброя, а вось гэта што? ПРЗ, дзе яно час перанабівання. Больш за ўсё мяне цікавіць, каб тут было далёкасць дзеяння. Гэта было цікавейша. Вот. А так, вядома,
Вось гэтую шкоду б я прапампаваў. І гэтую. Она вогнёць. Што ў нас ёсць? Шкода. Бессэнсоўныя рэчы. І тут той сам АОВ. Асноўны вагонь. Зараз альтэрнатыў. Што гэта? Альтэрнатыўны і асноўны. З гэтым зусім нічога не ясна. Шлі. Што, ніхто атакаваць не будзе? Добренько. Куды ты меня посылаешь зараз? У медычны адсек. Бегай на медычную палубу. Палуба, гэта адпаведна трамваем трэба скарыстацца. Выходь. Что ж ты? Ось ты вылетела. В огнемета добра. І оно мне трэба. І гэтае мне трэба. Так. О, выдатна. Так. Костюм третьего уровня. Так. Что яшчэ? Суперсимметричный трос. Боже, это он. 20 тысяч. Ясно. Каюсь, мой француз. Але гэта просто гамон. Так. І гэта прадаем. Слухайте, ну застаецца 4000. А 4000 гэта... Гэта што? Гэта можна... Да рэчы, я гэта просто... 2300. А на 2300 я могу продать. Что? Я б продал набойчиков на 2300, шчыра кажу. Вось гэта ніяк не продать. На жаль. Ну, рызыкнуць. Давайте рызыкнем. Мне гэта падабае. По 20 кавалачку. Так. Змяняем вопратку. Перепаяли просто на теле. О, ты шо? Больше золота, богу золот. Ну шо ты як? Інвентар. Во. Ось гэта мы полепшили сабе выдаткі. З'явились яшчэ ячейкі. Повішчы. Давай, Шан. Я спадзяюся, што ўсе гэтыя неабходныя табе бочки я знайду. Так, што я зараз прадаў. Так, і са цыганам пануўся. Юзік? А чым? Ну, слухай. Ты з улікам таго, як ён зараз выглядае. Ну так. Выявілася, што наш юзік гэта не той юзік, а іншы. Цыганісты. Дарэчы. Я зноўку знайшоў штось. Бачыце? Трэба пайсці прадаць.
Я па Голланды захаваўся яшчэ, збегаў бы назад. Але я мяркую, што тут мусіць працаваць логіка такая, што калі ты сидзеш за этой лакацыяй, монстры адновяцца. Так, вось гэта прадаем. Так, ёсць набойчыкі для огнемёту. Выдат. Ён што, коня скраў? Не, ён золата апрануўся. Так, мне ж туды? Так, я туды. Бачыш, якія мы? 3-го ўзроўню сабе костюмчык набылі. Ажно зіхаціць. Так, мы ж только что былі. Мне сюда и трэба было? Все, это подозрано. Такі он не цыган, ён армянин. Як яшчэ тэорыі у нас будуць? Оля, захаванне. Там штосьці выскачала. Давай. Не, ну паглядзіце на гэта. Узяў ды стрэліў у мяне, калі я яго біў. Як такое мажліва? Так. Мацаваўся. Вось ён. Бачыш, Вэрвы, як за цябе перажываюць, пераймаюцца, што то, каб ты не прапускаў свае трэніроўкі. Блядь. Тут нічога ніхто не паклаў мне больш. Что за гуки? А ну покажись, где тут ее. Что это тягает? И он, чекай, да это ж тая пачвара злостная. Великая, не? Ля. А як туди потрапив? Там штось ружовеньке, гэта, мабуть, нейкий запис. Так, стоп, ён недзе адстуль. На столі сядзіць вось тут вось. Што я не зразумеў, і ён там з'явіўся. Так, на медычную палубу для вас. Хуценька. Нарэшце шчырая аўдыторыя. Ну, я вчора распавёў Шагрэля анекдот пра Баландалеш, беднага. Разнесла са смеху. То што ўсё няма ўжо Шагрэля. Айзек, я вось держал трансляцию Николь до химичной лаборатории. Ты химичную лабораторию я лечу. Раз, я втрачаю її сигнал. О, нас, до речі, готові. Знайсці крайніцу трансляції. Мне падаецца, гэта ўсё замануха, хлопцы. Ведаеце? До речі, мы тут былі. І вось гэтага кола. Кола, якое кола? Я тут ушалею. Яго не было. Быў Шагрэль і выбухнуў. Літоўская агентура разнесла его психічнай зброі. Так, куды нам? Сюды. Давай. Ліхтарей. То есть поставь, яны стаялі тут? Бо мы тут бадзяліся на першым стороны.
Починається. Daniels, the door to medical just locked behind me. Hello? Ти сам по собі, Юзік. Ще один уціліло, нарешті. Тут ти будеш у безпеці, я лікар. Ага. Running with you? Ніколь Бреннан собі. То ти прийшов сюди не заради притулку? Ну, лікар Бреннан зараз зайнятає. Ви відправите тебе до неї? How about you unlock these? А може ти розблокуєш ці двері, я сам її знайду. Ти такий егоїстичний, ти можеш щось впустити або випустити. Shit. Хто ти такий? Тож ти вирішив все ускладнити. Сядай. Я зараз тобою займуся. Куди? Кресло дай. Ось сюди можна пройти. У краму можна пройти. Заховатися. Так, короче, тут ще два чоловіки маються, бачите? Лекарка Ніколь і ось нейкий Чал. Нейкая маньячина. Я ж сюди, правда? Само собою розрозуміло. Что за шепт я чую? Это никого не нахожу. Ось каб з вас ще зброю валилися, і ці набойчики хоча б, то... Тільки стрелу на вас виткнув, і що? Тут так мається. Так, якого кольору червоне? О? Жудасний ваш жарт. Я не розумію гэтых вайсковых жартів. Так. Kindly avoid disturbing my other patients. What is this? Research, of course. I'm so close to finding that missing factor. Бля, я на усі зараженные. A unitologist would understand. Консультаційне. Ну, зараз я не переутворець, подається. Когось. Моє? О, Clearance confirmed. кредити. Как тебя били? А чому ти набойчики мені не даєш? Ви? Ти ведаєш, що кредити кредитами, а набойчики талеп. Може їх позабивати можна? Я. Побить нельзя. Вибачаюся. Вибачаюся, тут попраця. Так. Так. Ну, не бив усе поки що добре. Так, протягуємо. Гуляться. Де? Набою дайте. Ось цікаво, я кожного разу ламаю гэтай речі. І не розумію, ці. Може марно гэта робив. Я чую малого, який там нешта крахтить. Это слева. А слева у нас койчик. Так, 10 набоев осталось. Холера.
Та ёб вашу мать, як ви гэта робіце, га? Усё ці не? Блять, він яшчэ жывы. А што ты ад мяне патрабуеш? Я ўжо не разумею. Забілі. И 25, о боже мой. Дисбаланс жорсткий. Я витратив 75, мне повернули 25. О. Пусто. Ну, одна обойма йо. Тут этим треба користатися. Clearance confirmed. Без набойчиков. Да, без набойчиков. Шкода. С 0. Только что 0. Ля, это третий уровень, и у нас, бачите, еще место есть 1, 2, ніби еще 4 уровня мусить быть. У контексті вони не так. Це я вже бачу. Треба що, накерувати на ліфт? Куди ти посилаєш? Так, на ліфт. А ліфт у нас где-то середній. Он просто светится. И что? И я. Треба, мабуть, стрелять. Просто заебали. Посерединці нічого не було. Хто там виповзі? Куди? Кажуть, туди. Давай сюди. Аудіозапис. Retrieve. Отримана запись пацієнта. There.
Ну ось, уже мені доводиться записувати старе пам'ять. Відається. As I was saying, Як я вже казав, нове лікування, яке я розробляю, має бути акурат те, що потрібне. Випробування дуже перспективне. trial. Випробування? You? Ви ми повернеться на своє місце, а КВЗ ні про що не дізнається, хіба що ви мені не довіряєте. You don't trust me. No, Ні, а вже ж я вам довіряю. Давайте спробуємо. give it a shot. І... Все? А, вдихається. Пацієнт. Вдихається. Волонтер Девід, молодий чоловік, який тестує мою нову формулу для регенерації тканин. I expect Вдихається. Я очікую смерті протягом години, але зміни в сусідній системі є дуже обнадливими. Фрілінг треба відвести підозри. one moment for the cleanup. А пацієнт відає, що він помре? For the last time Останнє кажу, викличте сюди реанімаційну бригаду. in here. Yes, I called. Так, я дзвонив тройче. Мой пацієнт помирає. Закінчите переговори, допоможіть мені. And help me. Что-то пошло не так. Хтось помилився. Clearance confirmed. Ага, мне подобається, що мені сиплять зараз пилки, але... Это на что-то, на нечто намекає, правда? Заховаться вже. Костяна, заховальня. Куди мене посилаєш? Куди? Так, до терапії. Давай. Так, що давай. А потім пойдем. У терапію поглядим, що там мається. Так, пані пройшло. Ось гэта паскуда, но вядома. Ну тут баліж подається, правда, не? Ніби так, там зараз червоне вже включене. Може покойчик який? Ну добре, ходім. О. Clearance confirmed. О, добре, шайбу знайшли. Артіош. Все? Ну, не марно сходили, гэта уже добра. Перезахаваемся і пойдем далей по сюжэце. Трэба яшчэ паглядзець, што ў нас па зброі, які у нас там па набойчыку. Што варта карыстаць, што не. Так, разака нема, тэплера нема. Бачите? Трэба заменіць тэплер у такім выпадку на іншы. Ну, будем спадзявацца, што нам набояў выстачыць на ўсё. Другое паляпшэнне. Там заблакавана, але заблакавана толькі праз тое, што вось гэтае. О, так. Щось це знайоме, блін. Мы на лифте поднимались. Как сюда потрапить? Химичная лаборатория. О, голограммка. Знакомая. Senior medical officer.
Говорить, каже начальник медичної служби. Ми гэта ўжо чулі. І Medical is a sanctuary. гэта святыня. Да, я памятаю, так. Shipwide transmission override. Передача по всему кораблю перервана. Айзек. Just a Кларк. trick. Всего лишь обман. Юзик. Юзик. Об'єднай нас знову. Стазі. І гэта той, хто транзіл там. Кларк, Юзик. Кларк, докладно, найрідніше серце в лікаря Бреннан. Ми були колегами, ведаєш? Лікар Чарльз Мерсер. А ти імпотент, глядиш на то, як тобі поводиш, правда? Dr. Chalice Mercer. Are you the reason? То ти і є причина, чому обеліск не активується? Так, є. Конвергенція не зупинилася. Це вона заважає. Convergence is installed. She's meddling. How is the question? Головне питання – як? But even if I was to ask, Але навіть якби я запитав, підозрюю, що ти не з Балаку. talkative type. And I haven't fully explored the cause of death. Я ще не розглянув причини смерті у якості відсутного чинника, розчленування. Гадаю, ти на правильному шляху. Dismemberment. Now I think you're on the right track there. Треба розслабити, пані Кларку. Конвергенція вже так близько, можливо, твоя смерть змінить баланс сил. Maybe your death will tip the balance. А чому такі довгі стазі? О, блядь, пришпіл. А чому, слухайте, ён... Треба до його підходити просто. Maybe this will work. Isaac? Daniels, open the chemical lab! What? Just do it! On it! It's open! Go! А что ты отчинила, бляха, я не разумею. А он что, себе голову отрастил новую, это что? А, хоча за все ён... Да ёб твою мать, пульяны яшчэ налетели. О! Бежим, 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 бежим. И он обновляется, слушайте. Ты заебал. Ты же меня только что сюда дослал, а зараз униз досылаешь.
Може так. Ну, мне подається, воно мусить бути так. Не холера. Бачите, я надражається. Ой. Туди. Та бяже, Юзик. А куди ми його тягнемо? It was a trick by a fucking unitologist. Dr. Mercer. He's locked down medical to experiment on the crew. Oh, God. Every way out is locked down through one of the offices. Must be Mercer's. I can brute force the internal doors, but you'll have to reach his office and lift the lockdown manually. Так, утячи від істоти. Ну, типу, утекли. Зубивши все. Mr. Clark, my hunter may regenerate. Ми мислюється вже не регнівати, але такий напад він сприймає як чистообразно. Угу. О, як туди потрапити теж? Зараз не. Тут завалено. І типу він буде. А йо, красота. Ой, это той. Блядь. Поставили ложек. Не, мабуть, все тут на этом. Ой. Іди мені заховаємо. Так, добре, тут теж є храм. 8700. Не, это на продаж не будет. Где? Отшелки. И на этом на почку. Почку. А, таке там набыть, слухайте. Бо їх кольки там було? Троє, четверо. А проч гэта ж палеўніша. Які мяне сцежыць. Ну давай. Все. Так, бо їх тут для холери. Питання тільки, куди нам ще йти. Вести. Куди? А чому куди? І в той бок пішов. Внимание.
But he takes an attack like that personally. Не, ну я так не гуляюся, ну люди, ви що? А як у таким випадку з вами воювати? Біжи. Так, і мені треба... Бігаючи від гэтага йолопа. Бежи, Юзик, бежи. Ой, блядь, ты куди прибіг? Ай. Зрозуміло. Шкода, што ніякіх мін нема, щоб можна було на своїм шляху подставлять, каб яго КТМ пыняла. То, што не дам рады без гэтага. Пусть. Ну, давай спробуем. Давайте. Unwise, Mr. Clark. My hunter may regenerate, but he takes an attack like that personally. Бежи. Треба ніяких ось так організовувати, подається. Ага. А ось він зліва. Ёб твою мать, с тобой бессенсовно воевать. А тут еще две скрыни. Опять две, ну. Блять. Да отшапись, ты, ёб твою мать. Может быть, у меня уже нема ніякої хілки. Мелом.
ёсць. Азіс толькі адзін застаўся і... Так, што мы маем, што мы маем? Мне трэба яшчэ паспець неяк перанакіраваць энергію. Што ёсць карыснае? О, теж. Стазісу нема, правильно розумію? Тут ще є нейка ячейка. Так, не разумею, правильно я роблю, чи неправильно. Каже, неправильно. Но. Ось ти. Стоп, тоді ячейка. Так, энергетичное место есть. Тут? Не, мы отсюда заходили. Витанышки, божечек, витанышки. Вот. І он не отдає зараз, так. Бомжок. Ти мені лепше розповіді, що тут робити треба? Тому що зараз не зрозуміло. Ось я сюди поставив ячейку, відчинилася ось тут. І мені показує, типу, мені сюди треба. А ніде більш гэтай батарейки нема. Не видається, ми це вже бачити, а? Поставите на повтор і передавайте всьому персоналу. Говорить начальник медичної служби Ніколь Бреннан. Металоба перевантажена, нам потрібна допомога. Погляньте на його рани. Ми не можемо впоратися з такою кількістю травмованих. Командування не говорить нам, що робити. У нього судоми. Красно, може в мене ще залишилося трохи полігідроксибутирату. На бутиратах я. О. Так, ну, дякую Богу, ГТС пішла по шпарах.
хоць пабадзяцца. Так, вось гэта можна было кідацца, правда? Кажется. Подвартуем. Як твои справы, Боже? Так, так, ну вось, халера, як гэта называецца? Вось, па-першае, што мы падрубілі? Падрубілі нейкае есть святло. Вось гэта падрубілі. Правильно разумею? Уваход сюды. Не, я, до речі, працаваў. Меня тут забілі. То бок, усё правильно я рабіў. Трэба было пераключыць. Гэта і пайшла энергія куды? Кудысьці ўніз. А ўніз што? У нас кость. Лифт был. 12 почек. Теперь это подобается. Я тут был, это я памятаю. Это моргом мы бодялись. Я бачу, может, будешь шмальнуть. До рэчы, а чаму гэты лекар не з'яўляўся, калі мы тут былі ўпершыню? Ён толькі зараз былі. Бай. Называем. Народ. Будинув, навошта. І тут ячейка. До речі, використати я навіть не віддає. Так. Треба буде тягнути зараз. Окей, подпульс далеко. Тут заблок. Отделение терапии. Батарейки нема? Такой невеличкий ядровий. Ось зараз мід буде. Ну то добре, що працюєш. Питаннячко не маю. Але я поспел тренажерку выскочить на погодинке. Молодцы. Это было. Это выдатна за лікам того, что я дасюль яшчэ не оплатил свой абонемент. Это просто... Гульня, покажите вось гэта. Где взять яшчэ батареи? О, аф. Да ёб, твой лик. Такой, одна ячейка лик. Да. Это что, повертаться назад? Кажа, нет. Кажа, давай, имкнися сюда. Так.
Гэта душ. Сюди няма ніякага ходу. То що, мне нано пачынаць ваяваць з гэтымі ёлу. І потым гэтую батарэйку, галоўнае, толькі не сюды ўстаўляць, а вось туды. Коридор. Цікаво, чому там заблокавано. Яким стазісом. Я зробив лепше, щоб. Так, ну, короче, такое. Думаю, зараз голову ламай. То я не так зробив. Що там блокит? Ой, блокит. Ніби, бачите, ось гэта емблемка. Можна кинетичная гэта энергія стацца. Да не. Добре, шановні. Мне падаецца, тут хутчэй за ўсё трэба было ўстаўляць у гэтую ячейку. Мабыць, трэба зараз яшчэ раз на ўсяляк выпадак праверыць вось тут. І з'явілася яна. З'явілася. Давай. Праме можна набыць штосьці, невядома пакуль што. Давайте створым новае. Павернемся да гэтага ўжо ў наступную сераду. Вось, думаю, што без 5 першая гадзіна мне на сёння хапіла. Вось. Такое сабе, шчыра кажу. Пакуль ўражанне працэстрым, а мне ўжо, ведаеце, пакуль нейкіх уражлівых такіх эмоцый ужо бракуе. Добра, дзякую велічезна ўсім за прагляд. Вось, як заўсёды, не забывайце падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Мы пойдзем з вамі ў рэйд. Вось. І паглядзім, што ў нас тут. Хто жывы? І у нас ёсць Ральф. Баю-бай. Табе таксама адпінгаваць добра. Пойдзем да Ральфа. Вось. Вам зачы добрай серады. Вось. І агулам тыдня. Пойдзем на сувязі. Заўтра пабачым. Усім пакуль.